Олег Ляшко, Радикальна партія. Історія із Надією Савченко викликає велике розчарування і біль. І не тільки в мене, а думаю, в мільйонів людей. Не думаю, а переконаний. Мільйонів українців, мільйонів людей по всьому світу, які боролися за її звільнення. І я абсолютно впевнений, що мільйони людей, які добивали, щоб Савченко була звільнена, точно добивалися не для того, щоб вона потім з окупованої території возила зброю для вчинення терактів у Києві. Надія Савченко представляє себе героїнею і розказує, що, мовляв, якщо вона взірве парламент, органи державної влади і так далі, то вона буде героїнею. Очевидно, пані Надія погано знає українську історію. Українці ніколи не були терористами. Росіяни – терористи. І вся історія від царя про це свідчить. А українці, вони, да, вони козаки, вони вміють захищати. Але в нас є така приказка – нам чужого не треба, але й своє не віддамо. Хаос, терор, кровопролиття – це те, чого не хоче жодна українська людина, кого б це не стосувалося. Тому що за благими намірами боротьби проти президента, прем'єра чи депутата може бути чиясь дитина, чиясь жінка, хтось із журналістів, хтось із помічників, із абсолютно випадкових людей. Тому що міна дура, і вона не вибирає, куди летить. Чи в Ляшка, чи в Савченко, чи у жіночку, яка стоїть вахтером у Верховній Раді. Справді би героїзмом було, якби пані Надія, як прикро називати це ім'я, Надія. Бо для українців віра, надія, любов – це святі речі. А якби Надя скористалась би тією зброєю та підірвала свого друга Захарченка. Я думаю, що тисячі українських батьків їй би за це тільки подякували. Батьків, діти яких не повернулись з фронту. Батьків, які вийшли з полону, яких ви обміняли, закатованих, кастрованих, над якими знущались її друзі – Захарченки, Плотницькі, Ташкенти і всі інші. І коли вона розказує, що головне домовиться із Захарченком, а тут у Києві вже порішаємо, дуже прикро все це чути. Ви знаєте, в мене біль в серці, я товстошкірий, як політик, але мені дуже прикро, що нас так розвели, весь український народ. Історія із Надією Савченко війде не лише в підручники історії, а в підручники розвідки. Цю будуть вивчати, як із гімна можна зліпити пулю, впарити сюди, в український простір. І потім використовувати для хаосу і розвалу держави. Я хотів би звернутися до громадян України. Тому що багато хто з людей сприймає все емоційно. Я хочу сказати дуже тверезу річ. Іноземні спецслужби, і не тільки російські, а багато інших іноземних спецслужб, проводять цілий ряд операцій для розвалу країни зсередини. Люди добрі, будьте уважні, не ведіться, не все те золото, що блистить. Зараз надається слово на виступ від